Понад 80% виборців прийдуть 25 травня на виборчі дільниці. Таку явку на президентських виборах прогнозує Комітет виборців України. На переконання експертів, волевиявленню може завадити хіба що запровадження надзвичайного або військового стану. Втім, наразі таких застережень з боку центральної влади немає. КВУ очікує, що травневі вибори будуть найбільш прозорими за останні роки і повинні відбутися за будь-яких обставин. На сьогодні ми не бачимо ні правових, ні політичних підстав для того, щоб вибори 25 травня не проводити. Якщо говорити про юридичний бік питань, сьогодні по закону про вибори президента, якщо вибори навіть не відбулися на якихось дільницях, в якихось містах, в якихось округах, це не є підставою для того, щоб не визнавати ці вибори недійсними. Сьогодні закон говорить про те, що навіть якщо на одній дільниці в Україні вибори відбулись, Центральна виборча комісія зобов'язана встановити результати виборів президента, незалежно від того, відбулись вони десь чи ні. В комітеті виборців не виключають масових провокацій, в тому числі і на теренах Західної України. Відтак є потреба посиленого захисту виборчих дільниць. Щодо проміжних виборів в Івано-Франківську, то їм нічого не загрожує, наголошують експерти. Невдовзі в обласному центрі презентують онлайн-систему навчань для представників ДВК. 13 травня є попередня, дата. Я думаю, що ми ще підтвердимо своїм анонсом, але орієнтовно це буде відбуватися так, що 11-13 година 13 травня – це буде для представників партій і виборчих штабів. І після обіду, якщо я не помиляюся, 16 година, 15-16 буде для представників громадськості. Але ми конкретні години ще уточнимо. Наразі в Івано-Франківську вже зареєструвалися понад 20 спостерігачів. До виборчого процесу виборчкоми закликають долучитися любителів фото і відеозйомки, аби забезпечити волевиявленню максимальну прозорість. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на Важі.